надзвичайно радіємо з того, що такий івент, такий захід, міжнародний захід проходить тут на Харківщині, тому що це дуже символічно. Харків стає на кордоні миру і війни. І сьогодні ми можемо за підтримки президента України, який зберігає цілісність і спокій на території України, завдяки всім злагодженим силам, що надають можливість заспокоїти ситуацію і рухатися вперед до розвитку, розмовляти і про культурну спадщину. Надзвичайно приємно, тому що ми завітали саме до Харківщини, привезли таку шановну делегацію з собою, тому що Харківщина дуже різноманітна, вона надзвичайно яскрава і багата на культурні здобутки. Мені приємно те, що сьогодні Харківщина і вся Україна розкриє для себе нові можливості, нові обрії, поділиться досвідом і своїм українським, і залучить досвід європейський. Тому що Україна доєдналася до року культурної спадщини, і ми на сьогодні впроваджуємо все для того, щоб розвиватися і бути якомога кращими. Якщо ми говоримо про культурну спадщину, то ми всі десь думаємо, що це тисячу років тому назад, це там ще якісь. Культурна спадщина, зокрема Харкова, це унікальна, унікальна спадщина 20-го року. Вона вже є культурною спадщиною. Вона зараз подається і опрацьовується, і ми готуємо номінаційні досьє для того, щоб ЮНЕСКО також було прийняти ті чи інші об'єкти, які є в Харкові. Проект «Малі міста, великі враження», який знайшов великий фідбек серед всієї України, було подано 158 заявок і підтримано 8 проєктів, серед яких я хочу привітати Юлію Олександрівну і всю славну Харківщину. Два проєкти в дійсно великій конкурентній боротьбі знайшли підтримку. Це Шарівка і це Чугуїв. Це ті два проєкти, які війшли в цю вісімку і отримують підтримку фінансову, в тому числі біля 600 тисяч гривень кожна. Я думаю, що це стане добрим імпульсом. Представництво і Європейський Союз взагалі пропонує дуже багато програм для участі різним верствам діячів культурної спадщини, як місцевій владі, так і малим і середнім підприємствам, які займаються туризмом і індустріями, що дотичні до культурної спадщини, культурним індустріям. У нас є програми обмінів, програми підтримки як міжнародних, так і національних ініціатив, на які треба звернути увагу як через сайт представництва, так і через відповідні сайти Європейського Союзу, програми Horizon 2020, Erasmus+, Креативна Європа і Косме. Потенціал велетенський. У вас настільки інтелектуально насичена область з таким прекрасним людським капіталом. Це не просто поговорити, от що дуже важливо. Це реальні рекомендації або відкриття тих інструментів, які дають можливість елементарно фінансової підтримки і реалізації того чи іншого проєкту. Тому це дуже важливо. Я бачу, що велика кількість людей. Тут приїхали представники з багатьох областей України, начальники управлінь культури, спадщини, туризму. Я дуже радий, що сьогодні тут була присутня голова обласної державної адміністрації, пані Юлія Світлична, яка цілковито підтримує ті процеси, які проходять в частині підтримки культури в цілому і культурної спадщини, зокрема.